Не по-дитячому серйозний погляд, щемлива задума у карих оченятах. Найзаповітніша мрія трирічної Марійки – самостійно проїхатися на велосипеді та побігати на випередки з улюбленим песиком. Повноцінно жити дівчинці заважає хвороба. Невтішний діагноз лікарі констатували, коли Марійці було трохи більше півроку. Це довгоочікувана дитина, на яку ми довго чекали. На жаль, вона в нас народилася з таким важким діагнозом – спинально-м'язова атрофія. Хвороба почала проявлятися у 7 місяців, коли ми побачили, що дитина не спинається на ніжки. Діагноз спинально-м'язова атрофія підтвердила ДНК-діагностика. Родина Шкуренків була у розпачі. Ми довго не вірили, довго думали, що нас обмане, але, на жаль, це захворювання в нас є. Захворювання забрало в дитини здатність ходити, здатність самостійно сидіти. Наразі хвороба у Маші прогресує. Розпочалася деформація ліктьових, колінних суглобів. Проте у маленької є всі шанси стати на ніжки. Зараз в світі є три препарати. Один із них зареєстрований в Україні – це Спінраза. Ліки дуже дороговартісні. Моя сім'я не має таких коштів, і ми одна ін'єкція стоїть 70 тисяч євро. Нам потрібно таких 6 у перший рік лікування, потім по 3 ін'єкції кожного року. Лікування дасть позитивний результат, запевняють медики. От тільки почати його потрібно якнайшвидше. Чим раніше почати лікування, тим раніше моя дитина стане на ніжки. Сьогодні ні рідні Марійки, ні сама дівчинка не втрачають оптимізму. Вірять, світ не без добрих людей. Мрія моєї родини, моєї сім'ї, яка мене підтримує, це те, щоб моя дитина стала на ніжки. Ми дуже хочемо, ми дуже сподіваємося на це, що з Божою допомогою, з допомогою небайдужих людей наші мрії здійсняться. Під час зйомки сюжету маленька Марійка Шкуренко дуже ніяковіла. Зазвичай крихітка жвава, оптимістична, вона творча натура, любить співати і малювати. На запитання тільки стверджувально кивала голівкою і все ж своє бажання прошепотіла – хочу топати. Реквізити банківського рахунку, куди можна перерахувати кошти на лікування маленької Маші Шкуренко, ви бачите на своїх екранах. Давайте спільними зусиллями допоможемо здійснити бажання крихітки.